Ну і там же на Харківщині Служба безпеки вилучила зброю членів терористичної організації «Харківські партизани». Знайшли гранатомети, гранати, сигнальні ракети, багато набоїв. Все це ховали на дачі ватажка угруповання, який нині переховується в Росії, але на відстані готував диверсії на Харківщині. Саме він передавав спільникам зброю з Росії, яка зберігалася у нього на дачі поблизу кордону. Трьох членів угруповання «Харківські партизани», яких координували спецслужби Росії, затримали ще наприкінці травня. Чоловіків підозрюють у причетності до 9 терактів, серед яких підрив залізничної колії біля станції Новожаново, спроба підриву ємності зі скрапленим газом поблизу селища Безлюдівка, обстріли з реактивних вогнеметів будівлі райвійськомату, а також офісу волонтерської організації.